Кривко тривають фінальні змагання серед жінок. Учасникам вкладено три фінальні і три додаткові спроби. Триває перша спроба. По трійному стрибку. Рекорд України у цьому виді належить Ользі Солодухи. Донецька область і становить 14 метрів 88 сантиметрів. Рекорд у нас встановила 3 березня 2013 року у Дефіконі. А наступний вид змагальної бігової програми – біг на 3 тисячі метрів серед чоловіків. Буде проведено три фінальних забіги. Світлана Олійник 10-19-69. Антоніна Ільчик 10-26-38. Тетяна Кравченко 10-46-49. Галина Міллер 10-51-26. Яна Нагорна 10-56-29. А на старті учасники першого фінального забігу – збігу на 3 тисячі метрів серед чоловіків. Під номером… кіл до фінішу необхідно подолати учасникам збігу на 3 тисячі метрів. Рекорд України на дистанції 3 тисячі метрів належить Сергію Лебедю. Донецької області, самі родом з Дніпропетровська. Його рекорд кросмен, дев'ятиразовий чемпіон Європи з кросу. А відбірковий норматив для потрапляння на чемпіонат світу у Портленді, Сполучені Штати Америки, для чоловіків з бігу на 3 тисячі метрів становить 7.40.00. 7.40 просто треба мати такий результат, або пробігти в приміщенні цю дистанцію за 7.50. Ну, також можна потрапити в приміщення на дистанції 3 тисячі метрів, якщо мати в активі результат 13.10.00 на дистанції 5 тисяч метрів. Зрозуміло, для України це нереально, оскільки рекорд України на дистанції 5 тисяч метрів також належить легендарному Сергію Лебедю і становить 13.10.78. І також був встановлений у 2002 році у Берліні. А, 13 метрів 68 сантиметрів.